сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу. Днями їздили на конкурс в Київ, на міжнародний конкурс-фестиваль. Це під користь сцену. І ми здобули таку невелику перемогу. Це стали лауреатами першої премії. Це вже третій раз ми їздимо на цей конкурс. Відповідно, перша спроба у нас також була такою доволі вдалою. Це була відразу друга премія. Нам дуже сподобалася сама атмосфера цього конкурсу. І сама директор, це Котелянська Станіслава, вона така дуже приємна жіночка. І вона настільки тепло і гарно приймає всіх своїх конкурсантів і, відповідно, залучає до свого конкурсу, я дивлюся, щороку дедалі більше і більше представників з різних куточків України, це з областей, і не тільки, а це із Росії, Білорусії, і за кордону, точніше не скажу, тому що не запам'ятала. Того року ми також приймали участь, і от тоді ми здобули гран-прі, що для нас було дуже неочікувано і дуже приємно. І тому ми вирішили і надалі приймати участь саме на її конкурсі. Учасників дуже багато було. В нашій категорії це мали бути 13 колективів, але, на жаль, із-за погодних умов деякі не змогли приїхати, і тому в нашій категорії це було всього-навсього 7 колективів. Але це були гарно підібрані і, можна сказати, на такому рівні колективи. Це ж були навіть із Іршави. Нам дуже було приємно, що навіть не тільки ми з Закарпаття, а навіть із Іршави. З Іршави і зустрілися в Києві. Так, звичайно. Це і саме цікаве, це ж було більше колективів не тільки самого Києву, а це ж були селищ в основному і ПГТ. Це посілок міського типу. Так. Так що постановки були дуже цікаві, дуже такі, можна казати, феєричні. І на цьому рівні нам здавалося, що ми, напевно, здавалися самі собі, напевно, що слабші. Ну, я маю на увазі, у нас завжди така критика самі до себе, що постійно треба працювати трошечки. Можливо, щось ми не доробили, можливо, ми якось не так підготувалися. А тим не менше, коли ми побачили своїх от, дійсно конкурентів, ну, неправильно це ж казати конкурентів, а якби... Ну, друзів ми вже так називаємо, так, тому що всі ми, це можна казати, вже сприймаємо цю боротьбу такою доброю, позитивною, і щоб із цього ми якось могли взяти щось для себе, щоб надалі ми могли розвиватися, виростати, і відповідно, щоб це були хороші емоції. І можна сказати, що з кожною поїздкою мої дівчата, вони якось стають дедалі дружніми. Це вже відчувається як наша така маленька-маленька вже своя сім'я. Це була третя категорія у нас, тому що четверту категорію якби ми не попадаємо, тому що в основному дівчата якби закінчують уже школу і відповідно вже йдуть вчитися, а ті, що підростаючі, вони тільки вписуються якраз у цю третю категорію, ну як середня група. Switch.